Дніпро – центр міста. Серед білого дня чоловік гамселить жінку спочатку по обличчю, а потім добиває ногами, коли його жертва вже лежить на асфальті. А от вже інша жінка. Подивіться, той самий чоловік із пакетом у руках. Помічає потерпілу, кілька разів вдаряє її і буквально збиває з ніг. Зараз я поблизу одного з місць побиття. Чи бачили дніпряни нападника? І що про це думають? Запитаю перехожих. Треба, мабуть... Як ти обороняться, вчитися? Треба, щоб якось, може, не знаю, правоохоронні органи чіткіше працювали. Насильства ніякого, я думаю, не повинно бути. Це жахливо, в цілому вважаю, що бити людей не можна, незалежно від статі. Я їм ще раз співчуваю, тому що це жахлива ситуація, це нікому не побажаєш такого. Я сподіваюся, що скоро з ним все буде добре і його покарають, цього чоловіка. У районному ж управлінні поліції кажуть, нападника вже затримали. Далі на нього чекає слідство та суд. Станом на 22 травня до поліції звернулося вже четверо постраждалих жінок. Дізнавачі міста внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України, саме хуліганство. Зараз триває слідство. А що ж робити жінкам під час такого нападу? В університеті внутрішніх справ мають кілька порад. Коли людина трохи підготовлена, вона б могла дати відсіч. І навіть якщо впала, це виглядало б так. Може бути й інша ситуація, коли сили зовсім не рівні. Тоді... Якщо жертва не підготовлена, перше, що вона має зробити, це прикрити важливі органи, прикрити голову та живіт. Поза ембріона це прикривається голова і звертаємось калачиком, як кажуть. Фахівці ж кажуть, освоїти якісь базові прийоми для свого захисту може кожен, незалежно від статі, віку чи фізичної підготовки. Такі навички здатні допомогти у подібній ситуації та врятувати життя. Айміна Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».